умовах війни у нашому місті і по всій Черкаській області проходить онлайн-челендж «Разом до перемоги». Це серія відео від закладів освіти, які висловлюють підтримку незламності українського духу, мужності і сміливості Збройних сил України, завзятості волонтерів, медичних працівників, рятівників і віру в успіх України. Учасники онлайн-челенджу – це навчальні заклади. Вони промовляють назву свого навчального закладу. Потім висловлюють слова подяки всім тим, хто наближає нашу перемогу. Далі виконують три фізичні вправи, промовляють гасло «Слава Україні» чи інше та передають ініціативу онлайн-челенджу іншому навчальному закладу. Перше відео надала загальноосвітня школа номер 6. Згодом до неї долучилися інші навчальні заклади та Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Учні висловлюють добрі, щирі, чуйні слова підтримки Збройним силам України. Дякують за їх мужність, за те, що вони боронять наше життя і нашу рідну неньку Україну. Переглянути відео можна в соціальній мережі Facebook на сторінці відділу молоді та спорту «Сміла молода». Ми зі школи на Тясмину! Вас вітає Смілянська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 6. Україна сьогодні переживає нелегкі часи. Та ми віримо в нашу перемогу. Ми дякуємо кожному, хто наближає її. Ми, учні Смілянської спеціалізованої школи перших третіх ступенів номер 12, висловлюємо свої слова подяки медикам, волонтерам, рятівникам та воїнам ЗСУ, що вірно боронять нашу країну від російського вторгнення. Бажаємо вам миру та злагоди. Віри та сили. Успіхів у повсякденному житті. Впевненості у своїх силах. Нескінченної енергії. Мужності та відваги. Ми у Чисельницькій гімназії імені Василя Кирилича Сенатора приймаємо участь в онлайн-челенджі «Разом до перемоги». І ми дякуємо Збройним силам України за те, що боронять нашу країну. Ми дякуємо медикам, які лікують наших цивільних та військових людей. Ми дякуємо волонтерам, які доставляють дані найпільніші речі в третій точці України. Ми дякуємо нашим рятівникам, які, рискуючи своїм життям, рятують життя інших. Смілянська загальноосвітня школа перших, третіх ступенів номер 10 приєднується до фізкультурного онлайн-челенджу «Разом до перемоги». Подяки словами буде замало, але дякую. Дякую, що мерзнете в окопах, захищаючи наші землі. Дякую вам за те, що ви ризикуєте своїми життями, щоб вберегти наші. Дякую за те, що захищаєте нас. Дякую за те, що в моїй місті не йдуть бої. Дякую за сміливість, мужність і відвагу. Будьте сильними та сміливими. Будьте собою. У вас вірять, вас чекають, вам безмежно вдячні. Ми учні державного навчального закладу «Смілянський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів» група 19/21. Особливо слова вдячності тим, хто наближає нашу перемогу Збройним силам України, медикам, волонтерам, рятівникам та територіальній обороні. У мене колеса ладала, мені ритмі, напевне, сила волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від сола. Ага, моя соломіна, територія засвіта калина, засміється дівчина. I'd love to chase in the hunt, and I set the pace when I'm running, I always take what I want, and I always give it 100, don't... Раз, два, три, чотири, п'ять. Я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить. Мене в сині бурі забере бабулі, відтулі. Ніби вони кулі, дуже добре знала мене. Нас одна єдина, і побачить знову мала сина. Разом ми є сила. Brain is stay humble, now wake up! It's time to look at the enemy. Looking... Дала мене так. Разом подолаємо. Слава Україні! Героям!
ми передаємо онлайн-челендж школі номер 7. Передаємо онлайн-челендж Смілянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 7. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Подумай все! Передаємо онлайн-челендж загальноосвітній Смілянській школі номер 1. Слава Україні! Героям слава! Передаємо онлайн-челендж Смілянській загальноосвітній школі номер 11. Слава Україні! Героям слава! Передаємо онлайн-челендж ДНЗ Черкаському вищому професійному училищу.